Тарифи на утримання будинків та прибудинкових територій, які обслуговують приватні підприємства, а також там, де створені об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, можуть зрости. Ми поцікавилися у тернополян, чи готові вони платити майже вдвічі більше за послуги ЖЕКів та чи задоволені їх роботою. Те, що робить ЖЕК, то практично нема за що платити. Прибудинкова територія, то раз на тиждень прийдуть, підмітають на бризги і все прибирають. Все самі двері собі, самі ставимо, під'їзд, лампочки самі. Вікна зробили, нам там 4 вікна біля сміттєпровода, зробили нові вікна ніби, а після біля сміттєпровода так як дуло, так і дує. То не треба робити було тих двох вікон. А що робити, то всі вікна. Ми не готові взагалі це робити, ну і так сидимо на субсидії. По-перше, послуги ЖЕК у нас дуже погані. Який ЖЕК вас? У нас Новий Світ. Я, наприклад, не задоволена. Комунального Тернополя. По-перше, у нас під'їзд прибирається ужасно. Ми живемо вже 28 років, але я ні разу не бачила, наприклад, щоб нам помили сходову. Ні разу. Ото, що миємо ми, прийде прибиральниця за 5 минут з мокрим віником, просто розгине пилюку і все її робить. Підвали нас ужасні, у нас там завжди тече, завжди у нас мокро, практично половина людей не користується підвалами. А от скільки я зверталася в ЖЕК, наприклад, кран поміняти ще щось, це такі великі проблеми, що я від того відмовлялася, йшла і шукала інше, щоб мені хтось прийшов і за 5 минут поміняв. Це неможливо. Новий Світ один. Площадка дуже гарна, там більше я маю на увазі, площа. А оформити нема кому. Скільки зверталися вже, просили, щоб нам прийшли щось гарно зробити. Там пісок міняють, не знаю, може раз 2-3 роки. Ну там собачки проводять, то все. І діти по їм граються. Ми не готові платити за таке, звичайно, таке обслуговування. За таке обслуговування. Незадоволені і не готові більше платити. Ремонт під'їздів, прибирання території різні. Ремонт покрівлі будинкової різні є. Дуже багато претензій до роботи ЖЕК, ми не готові платити. Ну куди вже далі? Ну люди просто не будуть платити, розумієте? Ну тому що нема що. Ну навіть не то, що просто не хочуть, ну немає що платити. Це повинен зрозуміти і голова міста, це повинна зрозуміти наша влада. Ну що ж шкіру з людей зняти? Ну куди вже далі? Ми ж тільки за повітря не платимо. Ну я рахую, що не будуть платити просто. І буде так, як було колись. Вже потім будуть придумати, як списати людям, тому що люди тисячами будуть боргувати. Ну для чого це робити? Мені здається, це просто непродумані кроки. Комунальники кажуть, що необхідність підвищення плати за послуги ЖЕКів пов'язана із зростанням мінімальної заробітної плати, значним здорожчанням електроенергії та матеріалів, необхідних для утримання та ремонту житлового фонду. Підприємства оплачують за і об'єднання співвласників, в тому числі за освітлення місць загального користування, за освітлення підвалів, енергопостачання ліфтів, де вартість тарифу на енергопостачання зросла в 3 рази з моменту останнього прийняття рішень. Далі вартість матеріалів також на протязі 2 років. Це є від 10 до 50%, їх також зросла. Це мається на увазі ті матеріали будівельні, які використовуються при поточному ремонту житлового фонду. За словами керівника підприємства, якщо залишити тарифи незмінними, доведеться відмовитися від ряду послуг, скажімо, від прибирання сходових кліток або ж зменшити вартість поточного ремонту. А це означає, що якість послуг значно знизиться. Отож, якщо виконком прийме позитивне рішення, вже в квітні послуги ЖЕКів зростуть від 50 до 80%.